Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. У Хмельницькому попрощалися з сержантом Збройних сил України. До 20% споживачів тепла в обласному центрі планують перевести на альтернативні види палива. Як це відбуватиметься і для чого? Не хочуть перейменовувати вулицю. У Волочиську жителі виступили проти зміни назви вулиці на честь зв'язкової УПА. Сильно хочу на передову піти, але ніхто не пустить. Я так і діла. Щоб поміститися за батька. Я цього сильно хочу. До міської ритуальної служби попрощатися з загиблим воїном 51-річним Юрієм Буряковським прийшли рідні та друзі. Батько загиблого Петро Буряковський каже, його син загинув 13 жовтня під час виконання бойового завдання. У мене два сина. У мене сини такі, ми їх, буду сказати, як воспитали, людьми хорошими, принесли повістку. Він не відказувався від цього. Він 11 лютого призвався, був бойовим медиком. Звання в нього було сержант, бойовий медик 128-ї окремої горно-штурмової бригади. За словами батька загиблого, Юрій Буряковський закінчив 11-те профтехучилище у Хмельницькому за спеціальністю токар. До війни працював на будівництві. Син загинув, каже Петро Буряковський, рятуючи побратима. 14 числа вже був під Запоріжжям в районі Оріхова, Новоданилівка. Там і загинув. Ви знаєте роботу бойового медика? Ну, при штурмі він евакуював пораненого і в результаті підриву дрона. Альонка написала, що Юрчик загинув. Востаннє з кумом спілкувався місяць тому, розповідає В'ячеслав Ласюк. 1 жовтня я позвонив йому і він казав, що вони там якраз повертались там звідки стрільбище з якого чи що. Після цього вже нема зв'язку. Порядна людина, яка завжди весела, завжди усміхнена, завжди радий тебе бачити. Чудовий батько, чоловік. Хотів побачити, як дочки вийдуть замуж. У загиблого воїна залишилися мати, батько, брат, дружина і двоє доньок. Поховали воїна на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Михайло Жили, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький. До 20% споживачів тепла в місті Хмельницька міська рада планує перевести на альтернативне паливо з метою економії природного газу. Про це Суспільному розповів заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. За його словами, за кошти міжнародних партнерів місто розробило проєкт розвитку централізованого теплопостачання на найближчі 10 років, в якому передбачене використання твердопаливних котелень. Робота над ним тривала, власне, майже 2 роки. Цим документом передбачається суттєва економія споживання природного газу, постійне переходження на альтернативу, на тріску, на відновлювані джерела енергії, а також зменшення споживання тепла нашими будинками. В рамках цієї роботи планується побудувати 2 великих котельні твердопаливні. Одна з них буде спалювати РДФ, це власне відход, який виробляється при переробці тепла. Планується розташування її на полігоні сміттєвих відходів. Ще одна велика котельня буде розташована на колишніх очисних спорудах мікроенеракова. За його словами, наразі тепло з альтернативних джерел Хмельницьк Теплокомуненерго виробляє для 5% споживачів. Місто має багато маленьких котелень, котельні розташовані по суті в житловій забудові. При спалюванні альтернативи виділяється значно більше викидів. І маємо розуміти, що в дворі багатоповерхівок його поставити неможливо. Тому якщо вдасться вийти на такий рівень, це буде дуже добре.
34 жителі вулиці Залізничної, що у Волочиську, підписались під зверненням проти перейменування цієї вулиці на честь зв'язкової української повстанської армії Дарії Гусяк, яка після відбування покарання проживала у місті. Про це Суспільному розповів волочиський міський голова Костянтин Черниченко. За його словами, через це звернення профільна депутатська комісія відмовилась перейменовувати цю вулицю. У цьому будинку на вулиці Залізничній Дарія Гусяк проживала 20 років після звільнення з радянських таборів через заборону повертатися на захід України. Тут вона жила в давньої подруги зв'язкової Романа Шухевича Катерини Зарицької, яка осіла у Волочиську після відбування покарання кількома роками раніше. Місцева жителька Інна Мізерна згадує, із сусідами в жінок склались приязні стосунки. Треба якась допомога, щоб помогли, щось позичили, чи що, відказу не було. Ні одного разу не пам'ятаю, що мама розказувала, чи бабця, ні разу не було відмови, щоб щось треба там, фінансово допомогти, чи ще щось так. Треба було їм якась підмога, ми батьки ніби допомогли. Дарія Гусяк у 1995 році виїхала до Львова. Померла 12 серпня минулого року. Відразу ж після її смерті жителька Волочиська Аліна Коваль ініціювала перейменування вулиці Залізничної на честь зв'язкової. Я звернулася до Українського інституту національної пам'яті з проханням виготовити інформаційний банер стосовно волочиського так званого періоду пані Дарії Гусяк. Ми розмістили його у центрі міста, на площі, десь на кілька місяців. Під час розгляду перейменування профільною депутатською комісією до міської ради надійшло колективне звернення з 34 підписами жителів Залізничної проти зміни назви вулиці, розповідає волочиський міський голова Костянтин Черниченко. Депутати враховуючи, скоріше всього, думку саме жителів цієї вулиці, мабуть, десь прийняли рішення поки утриматися від перейменування. Колишня сусідка Дарії Гусяк Інна Мізерна каже, не знає, хто на вулиці збирав ці підписи і чому люди проти. Ініціаторів звернення проти перейменування вулиці Залізничної нам знайти вдалося. Проте на камеру спілкуватись вони відмовились та знімати себе не дозволили. Спілкувалась без камери з жителями вулиці Аліна Коваль, що ініціювала назвати її іменем Дарії Гусяк. Та так коментує їхню позицію. Я думаю, що люди, котрі мешкають на вулиці Залізничній, це прекрасні добрі люди, котрі мало розуміють історичну значущість в історії України цих двох жінок. З її слів, із жителями вулиці й надалі буде проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу, щоб все ж таки перейменувати вулицю на честь зв'язкової. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина. Новий поштовий блок «Героїчні професії. Залізні люди» презентувала сьогодні «Укрпошта». Погашення спеціальним штемпелем перший день відбулось і в Хмельницькому. Про це Суспільному розповів директор з розвитку мережі Хмельницького регіону «Укрпошта» Олександр Луков. За його словами, нова марка – це продовження серії «Героїчні професії». Присвячена вона працівникам «Укрзалізниці». Показує роботу наших залізничників під час повномасштабної війни України. 3 травня 2023 року під час обстрілу Херсону попадає під обстріл залізничний вокзал. Загоряється поїзд, загоряється вагон, отримує травму провідник. Працівники залізниці не розгубилися під час цього хаосу, повітряної тривоги. Швидко відцеплюють вагон, надають медичну допомогу провіднику. Посаджують решту людей у вільні вагони. І поїзд номер 109 Херсон Львів відправляється за напрямком руху. 4 травня в 10:18 він прибуває до місця призначення до Львова. Тому дана марка присвячена саме цим подіям. За словами Олександра Лукова, тираж поштового блоку – 150 тисяч примірників. Складається він із двох марок. Номіналом W, що є еквівалентом $1.5, вартість пересилання простого непріоритетного листа наземним шахом до 50 грам в іноземні держави. Назва першої марки – це Херсон евакуаційний поїзд, напрямок, друга – напрямок Львів евакуаційний поїзд. Обов'язково буде конверт і буде листівка. Продається на будь-якому відділенні Укрпошти. Максим, а розкажи, будь ласка, що це ти малюєш? Що ти собі в подарунок? Бум-бум.
Трирічний Максим зі старшою сестрою 16-річною Надією пише листа до Святого Миколая, який цьогоріч вперше святкуватимуть 6 грудня. Собі дівчина попросила навушники, говорить про бажання брата. Він дуже любить машинки, там мотоцикли, такі ігрушки, м'ячики. Да. Великі мотоцикли. Надія розповідає брату, коли Святий Миколай виконує дитячі бажання. Буде тобі дарити подарки, якщо ти будеш слухатися. Поняв? Максим? Будеш слухатись маму? І тобі будуть дарити подарки, так? Добре. Понад 1000 дітей цього року писатимуть листи до Святого Миколая разом з працівниками фонду «Карітас Хмельницький», розповіла одна з працівниць Олеся Кузенко. Це дітки з малозабезпечених сімей, ті з багатодітних сімей, тобто ті, які знаходяться в кризових ситуаціях, ті, які в нас є під супроводом. Мар'яна Григирчак, мати Надії Максима, має ще 2 дітей – 14-річну Яну і 12-річного Єгора. Ми живемо у мами, тому в нас 2 кімнати, теж удобства такі, тяжкі, але якось справляємося. Жінка говорить про своє головне бажання. Діти здорові були, це найголовніше. Донька Мар'яни Яна розповіла, замовила в Святого Миколая павербанк на випадок вимкнення світла. Має дівчина й іншу мрію. Хочу бути журналістом або психологом. Діти Мар'яни Григирчак пишуть листи на подвір'ї родички Наталії Тимчак. Трошки в нас умови, да, такі, це от, ну, але як можемо, так і виживаємо, якби там не було. Там заробляємо, тако. Маленько стараємось. Головне, щоб дитина була здорова. Син Наталії, 11-річний Кирило, також написав листа до Миколая. На цей рік, як він заказав, футбольні бутси і зимні капці. А так то більше нічого. Що це ти малюєш? Типа футбольний м'ячик. Кирило розповів, подобається футбол. Разом із другом Єгором грає в нього на подвір'ї спільним м'ячем. Нам його подарував наш друг, і ми ним вічно граємо. Ним і футбол можна грати, і волейбол. Що ним тільки не можна грати. Помічниками Святого Миколая, каже працівниця Карітасу Хмельницький, може стати будь-хто. Щороку, з її слів, таких вистачає. 13-й рік поспіль ми організовуємо цю акцію завдяки нашим волонтерам, благодійникам. Завжди є багато охочих, багато долучається до цієї акції, як із Хмельницького, так і поза межами Хмельницького. Охочі долучитися до акції, каже Олеся Кузенко, мають звернутися до фонду і до кінця листопада виконати замовлення з листа. Ярослав Антошевський, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина. Капітан команди ветеранів на іграх нескорених Олександр Макувей повернувся з 2-тижневих навчально-тренувальних зборів, які відбулися на Львівщині. За його словами, у зборах брали участь 20-25 постійних учасників команди. Були посилені тренування з елементами відновлення, ветеранам читали лекції про правильне харчування та тренування. Також відбулись зустрічі з представниками паралімпійського комітету. Паралімпійський комітет дав більшості хлопцям нові цілі, що можна поборотися за місце в збірній паралімпійській, і це багато кого надихнуло, і якби дало такий, як кажуть, шанс якраз цю емоційну яму якраз перепригнути, щоб не було в цій пустоті. То от хлопці зараз готуються, тренуються далі, хочуть попасти в паралімпійську збірну, і, можливо, в майбутньому скоро будуть перші нескорені в паралімпійській збірні, будуть боротися за паралімпійські медалі. Нагадаю, хмельничанин Олександр Маковей, капітан української команди, на змаганнях ігри нескорених 2023 здобув золото. Військовий був кращим у штовханні ядра. Турнір проходив у німецькому місті Дюссельдорф з 9 по 16 вересня.